Троє хлопців 2005, 7 та 10 років народження надійшли до Новоград-Сіверської лікарні з одного з сіл району. Усіх трьох було отруєння невідомої етіології. На жаль, через кілька годин наймолодший школяр помер. Зважаючи на тяжкий стан хлопців, медики прийняли рішення про термінове приведення пацієнтів до Чернігівської обласної лікарні. Там медперсоналу вдалося стабілізувати стан потерпілих, вони перейшли до тями, і їх життю вже нічого не загрожує. Як розповіли підлітки, під час гри на околиці села вони з'їли корінь рослини, схожої на отруйний борщівник, та запили його водою з річки. Після цього усім стало і зле, і діти були госпіталізовані до лікарні. Поліція відкрила кримінальне провадження за статтею 115 Кримінального кодексу України. Наразі поліція проводить досудове розслідування обставин нещасного випадку.